Загалом цього тижня статистика рвонула догори, і понад 3000 нових випадків щодня ми фіксували от протягом цього останнього часу. Тобто, знаєш, зараз люди вже не питають, чи буде локдаун. Тепер питають, коли буде локдаун. Хоча згадаю, розмови про обмеження вже з 15 вересня, ще зовсім нещодавно в народі викликали лише посмішку. Та, але вже не до сміху, тому що ситуація міняється щодня. Мені самому не весело, Оксана, він тільки сина в перший клас відправив, і що тепер на дистанційку? Але кажуть, що от щодо першачків і молодшої школи все-таки будуть послаблення. Зараз кажуть, але ж ти правильно сказала, ситуація змінюється, ну, ледве не щотижня. Тож, коли буде локдаун, які обмеження чиновники планували запустити вже з завтрашнього дня? І чи будуть привілеї для вакцинованих? Наш Сергій Костиш розвідав усі останні новини. Україна на карантині. Це вже не прогнози. Бонуси для щеблених і нові правила для інших. Факти тижня перевірили, чи готові школи, ресторани та ринки до роботи в умовах локдауну. З антисептиком проблем тут немає. Осінь приносить невтішні новини, кількість хворих невпинно зростає. На цьому тижні медики зафіксували нові антирекорди. Понад 3,5 тисячі випадків на день. І це, кажуть, не межа. Пік ми будемо мати десь в жовтні місяці. Але за два тижні це вже буде очевидно для багатьох, що COVID-19 заповнює ліжка. Причина всьому – новий штам Дельта, який шириться світом і вже наповно розгулявся в Україні. Він небезпечніший за попередників і вражає набагато швидше. Раніше попередніми штамами треба було приблизно 10-15 хвилин провести недалеко від хворої людини, щоб підчепити достатню кількість вірусу. Зараз вважається, що Дельта штаму – це там секунди. В більшості регіонів кількість хворих вже перевищує межі зеленої зони. У Міністерстві охорони здоров'я навіть подали клопотання до Кабміну про посилення карантину. Та на місцях, не дочекавшись остаточного рішення, його вже анонсували. З 13 вересня частина українських шкіл опиниться в жовтій зоні. А це означає, що продовжити навчання вони зможуть тільки дистанційно. Крім тих, які мають у своєму складі більше 80% вакцинованих працівників. Такі обмеження вже вводять на Прикарпатті. Цю ж можливість розглядають Волинь, а також Рівненська, Львівська, Чернівецька, Сумська, Чернігівська, Черкаська та Одеська області. Це Чернівці. Станом на кінець робочого тижня тут не було жодної школи, де провакцинувалися 80% працівників. У Черкасах порахували. Лише третина шкіл зможуть навчати дітей за партами. Решта змушені будуть проводити заняття онлайн. Ми маємо 11 шкіл, де вакцинація більше 70% або більше 80%. Ці школи зможуть працювати при умові, що кому не вистачає відсотковості вакцинації, зроблять це сьогодні-завтра. В цій столичній школі, аби не закриватися, самі посилили карантинні правила. З батьками домовилися. Учні будуть ходити до закладу в масках. У дворі зробили спеціальні вказівники розмітку, щоб запобігти скупченню. Кожен клас заходить в окремі двері. Контролюють, аби діти мили руки та міряють їм температуру. Педагоги кожні 3 години змінюють маски. Ми ввели систему триколора. Синя, до прикладу, ми працюємо з 8 до 11 години з цією маскою. Потім вдягаємо рожеву і після 2 години у нас сірого кольору маска. Якщо Україна перейде у жовту зону, нас чекають вже відомі обмеження. У спортзалах не більше однієї людини на 10 квадратних метрів. У кінотеатрах дозволять заповнювати лише половину глядацьких місць. У громадському транспорті тільки сидячі місця. А в кафе і ресторанах знову повернуть безпечну дистанцію. 1,5 метра між столиками і не більше 4 людей за кожним. Чи готові до цього підприємці? Факти тижня разом із Держспоживслужбою вирушають у рейд. Антисептик, запас масочок навіть, так? Тільки розміточки у вас немає? Може, була? У нас от розміточки на порожці. Це один зі столичних ринків. За всіма правилами, вже на вході тут мали перевіряти температуру. Але по факту, усі вже давно розслабилися. Тут нібито є журнал вимірювання температури тіла, ось він. Але от ми прийшли, зараз тут нікого, не сторожа нема, тому от нам ніхто нічого не виміряє. Та в деяких громадських закладах термометри взагалі не працюють. І навколо повна антисанітарія, якось тут.
Але не все, як то кажуть, втрачено. З антисептиком проблем тут немає. І дійсно, спирт невідомого походження і тара під нього на місці. Я її сама п'ю. Цим випадком будуть займатися правоохоронці. Для цих та інших порушників карантинних правил передбачені неабиякі штрафи. В судовому порядку вирішується накладання штрафних санкцій. Це може бути від 17 тисяч гривень. Утім, посилення карантину може бути не для всіх. Для тих, хто має щеплення, планують зробити виключення. У разі, якщо затвердять нові правила, українці з ковід-сертифікатами, як і в Європі, зможуть відвідувати кафе і ресторани. Причому навіть в червоній зоні. Та й самі заклади не зачинятимуться, якщо весь персонал матиме щеплення. Більшість обмежень, які передбачені в жовтому та червоному рівнях епідемічної небезпеки, не будуть застосовуватись у разі, якщо будуть вакциновані колективи або відвідувачі цих закладів. Але локдауну, впевнені експерти, уникнути все одно не вдасться. Раніше його прогнозували на листопад, та все залежатиме від кількості хворих. Чим раніше впровадимо, тим раніше знімемо. Таке правило. Чим далі будемо тягнути, тим довше потім будемо сидіти в цих обмеженнях. Буквально за кілька тижнів спалах стає дуже страшним, неконтрольованим. Медики готуються до найгірших сценаріїв, хоча й сподіваються, цього разу буде менше важкохворих, адже частина українців вже мають мінімальний імунітет від ковіду. Ймовірно, більш жорсткі обмеження не за горами, як і локдаун. Але якщо українці будуть ретельніше дотримуватися карантинних правил, можливо, цього всього вдасться уникнути. Сергій Костеш, Факти тижня.